Це Pentakill Cube. Його ще 14 видів таких головоломок збирають на міжнародних змаганнях зі швидкісного збирання кубика Рубика. От тут кубика 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 на 9. Це 3 на 3. 1, 2, 3 на 1, 2, 3. Восьмирічний Сергій Гоюк складанням цієї головоломки займається майже рік. За цей час встиг встановити власний рекорд і, зі слів хлопчика, хоче побити світовий. Мій рекорд 12 секунд. Багато, сквайр, 3 на 3, 2 на 2, клок, багато кубів, більше 3. Більше 5-3. Я вчився в інтернеті, і також в інтернеті я це побачив. А Олег Шуляковський приїхав на змагання, аби навчитися нових алгоритмів складання та вдосконалити навички. А я вмію 8 видів кубіка складати. Це 2 на 2 до 5 на 5, мегамінкс, пірамідка і кубік 3 на 3, але без центра. Самі склади – це петамінкс, який має 12 граней, але 9 таких розрізів паличок, і 13 на 13. Я почав складувати вже з лютого, і мене навчив мій друзяка складувати кубік. Тобто я вже як 4 місяці складаю кубик Рубік, і я цим захоплююсь. Позмагатися у швидкісному збиранні кубика Рубика приїхали учасники з Латвії, Росії, Угорщини, Словаччини та ще двох країн світу. 12-річний латвієць Рудольф Вінкан змагався в 10 категоріях. У мене вдома був кубик Рубик 2 на 2, найменший. А я захворів, лежав у ліжку і мені було нудно. Вирішив поскладати. Саме тоді мене й захопило це заняття. Це було майже півтора року тому. З того часу навчився складати 12 видів кубика Рубика. Та найулюбленіший – Мегамінкс. Це такий кубик 3 на 3, але складніший. Міжнародні змагання зі швидкісного складання кубика Рубика тривали протягом 2 днів. Є от списочок, там в списочку написано, хто в якій групі, там по алфавіту виставляють. Там 12 або 13 людей в кожній групі. Та з цих змагань, щоб спідкубінг був популярний по всій Україні.